Морози продовжують атакувати вінничан. З початку року в області під сотні людей потрапили до лікарень із діагнозом переохолодження. Здебільшого це безхатченки. Лікарі говорять, таке трапляється щороку. І якби не пункти обігріву надзвичайників, обморожень було б значно більше. Більше 5 років Олександр живе на вулиці. Говорить, невдало одружився і все пішло під укіс. Найважче чоловікові – перечекати зиму. Ночувати доводиться в покинутих будинках. Минулоріч навіть потрапив до лікарні з обмороженням. Де знайти прихисток цього разу, йому підказав священник. Дивляться за нами всіма. Дуже красиво тут вони. Завжди все нормально тут. Все за нами слідкують. Щоб було все у нас. Питаються цей хліб, що там треба. Дають, допомагають нам. Пункт обігріву, в якому живе Олександр, розрахований на 150 чоловік. Найбільше за добу сюди приходять 30. Майже всі не мають даху над головою. Вони самі слідкують за порядком, прибирають, підтримують належну температуру у наметі, розповідають рятувальники. У пункті обігріву знаходиться на постійному десь чоловік 10, а так, помімо, ті приходять, ті відходять. Коли їх найбільше там скупчується? Найбільше скупчення вечором. Всі сходяться, хто де там працює, а на вечір приходять відпочивати. У лікарні швидкої людей з обмороженням поки не приймали. А от минулої зими, говорять лікарі, таких пацієнтів був не один десяток. Чотирьом навіть довелося ампутувати пальці. Зараз у лікарні розклеюють листівки із застереженням та готуються приймати нових жертв морозів. Поки було тільки троє з переохолодженням. Всі вони попали з загальним переохолодженням, яке, так сказати, симптоматично було проліковане і минулося без відморожень. Окрім пунктів обігріву, рятувальники організували соціальні патрулі. По всій області провели більше тисячі рейдів. В результаті майже сотню безхатченків спасли від замерзання.